Вітання зі Славська. Ну ось нарешті цей ранок. Але дивно, що такий красивий виявився. Тобто, чесно кажучи, я був налаштований на сіру дощову погоду. Як виглядає прогноз, видає так інформацію, іноді таку трошки жахливу сумну. До речі, в тому сенсі не довіряйте ніколи прогнозу на 100%, ну на 50 там, плюс, нехай, ну не на 100. Отже, надзвичайно красиво, я просто здивований. Я прокинувся, бо зазвичай половина п'ять я прокидаюся і щось там працюю і так далі. Отже, я знімаю все рівно і дасть Бог, що буде знімати, тому що на днях я переходжу, та я вже перейшов, але почав, але переходжу на таку роботу на полотні. Як бачимо, дерева відцвіли. Ось тут такі були красоти, яблуні. І в мене матеріалу дуже багато. Треба це зафіксувати на полотні, щоб залишились ці враження надзвичайні. Я цієї весни отримав надзвичайні враження. Можливо, за все життя такого не було. Потім ще розкрию цю тему, особливо на полотні хотів би розкрити. Ну і прийняв рішення менше знімати природу, бо треба це і працювати. Так, ну але якщо будуть такі красоти, як сьогодні, десь тут біля моєї майстерні, то я буду ловити однозначно. Далеко подорожувати не буду поки що, бо ні здоров'я такого немає. Ну і треба дійсно попрацювати на полотнах. Я затарився, як говориться, закупив багато чого після тої пожежі і в якійсь мірі озброєний всім. Є чим, є на чому. Ну і саме важливе, що є натхнення зараз сильне. То завдяки природі все-таки. Цієї весна ця була надзвичайно барвиста. Правда, холодна і, можливо, урожаю не дуже буде. Яблук, ягід. Хоча бачив, що порічки і смородина десь ще наче встигла зав'язатися. Але цікаві кольори, такі незвичні, там ці хмари. Взагалі, в попередніх пейзажах небо було зазвичай чисто голубе. І такий художник російський Васильєв, він дуже сильний пейзажист. До речі, він якось казав, якщо на небі нема хмаринок, то не пейзаж чи якось так. Ну, не цікаве тоді небо, звичайно. От бачимо зараз, хмари вибудовують свою красу. В даному освітленні на землі трошки так все зелено, трошки так не дуже цікаво, а ось на небі тоді бачимо надзвичайну красу. Це я розказую для молодих, що любить красу, особливо в Карпатах. І ділюся цим. Я навіть би сказав таке, закликаю художників різних, хто в мене був, тим більше, використовуйте матеріали, не питаючи. О, якийсь там туман цікавий. Хто тут бував у мене, то взагалі відчуває цю територію. Звичайно, бажано бувати у Карпатах, тому що за чужими фотографіями, ну, за таке трошки не те. Але завжди можна все рівно почерпнути, чомусь навчитися. Ось там рухається туман на фоні красивого такого неба. Ось. Причому так швидко рухається, зупинюся. Я стою на місці. Бачите, як сильно швидко поширюється. Оце супер ефект для художника. Просто бомбезний. Іноді щось треба закрити, щось там забрати, щоб це відповідало, правда, природнім цим, а не якось так штучно нахімічив. А гляньмо, яка краса. Я навіть призупинюся ще. Просто такий рідко я можу зловити. Таке красиве небо. І ось ці співвідношення кольорів. Як цікаво, силуетно відбиваються передньому плані дерева на фоні цього туману. Іноді буває там будинків багато, ще щось треба закрити, може цей, щоб картина була така цільна, красива, узагальнена і так далі. Ось у природі в даному випадку той туман підказує, як можна використовувати правдиве, ну і водночас художнє побудова композиції, відбір потрібних речей, самих цікавих, акцентів. Бо природу треба вивчати. От мені 60 років буде за кілька днів. Я скажу чесно, що за оці роки, як почалася війна, я не їздив ніде майже, в Росію тим більше. У 13-му році був останній раз. І дуже багато відкрив тут в себе. Ну і не тільки, подорожував трішки десь так по Карпатах. Відкрив нових ефектів, яких раніше і я не вловлював настільки. Тому що я все-таки більше працював над портретним жанром, пейзажний. Він був в якійсь мірі другорядним, можливо. Ну, менше часу тратив на це, а вже ось тут, в Карпатах, дуже багато для себе відкрив, ну і в барвах особливо.
Ну, є така деталь цікава, може трошки з одного боку неприємна, що ось я переходжу сюди, оця гора спереді була вся в одній ялині, ну смерець. Ось, коли оце вирізали, я був навіть там, брав участь, Ігор Ферен, наш голова тоді, він став головою після того, що наразі невідомо де він, ми там збиралися разом з певними цікавими пасіонарними хлопцями і трішки призупиняли цей процес. Ну, десь призупинили, зараз не видно, там на попередніх відео, вчора навіть зранку, як оці смереки отут поріділи, то було все в одних смереках, оця гора, оця передній план. Та ось і ця, що праворуч синювата зараз, оця, особливо ця, ну і ось ці. Ну, чесно кажучи, не було живописності. Зараз відросли нові інші дерева, і смереки декотрі, які відвоювали, призалишилися, ось тут ліворуч. Ну і створилась така плановість, яка щось цікаве. Так вони, якщо чесно, зливалися, що мені, де я тут з народження жив, вона була, ну, чесно кажучи, я художнику зовсім не цікава. Ну, як виявилось, це насаджували на цю гору. Мама мені розказувала, я потім це все згадував, коли це почали вирізати, що там були поля, і корови пасли, чи косили і траву, що комуністи насаджували, а перед тим австрійці. Ну, звичайно, коли отаке було штучне насаджування для промисловості ялин, і вони захворіли, це, на жаль, порушення. Це вже потім я почав вивчати детальніше. Ліс міцний, змішаний ліс. Так, як вона, як природа сама підказує. Тому ми тоді боролись дуже категорично, я дуже лаявся матом на директора, на всіх цих лісгоспу представників. Ну, потім з'ясував, що десь було з боку їх порушення, бо вони називають себе лісгосп. Я кажу, ви є без лісгосп. Ну, але кажу, то вся Австрійська імперія насадженням займалася у нас таким промисловим. Так що трішки такі нюанси. Я не захищаю те, що так вирізають, ну просто трішки пояснив деякі нюанси. І згадав історію ще з бабуся, мама розказувала, як насильно їх заганяли комуняки садити ці смереки. Вони забирали поля у людей, пасовища і так далі. Ну, краса. Я трішки затримав. Сьогодні вийшло довге відео. Як не дивно, я вважав, що сьогодні буде сірий світанок і зовсім нічого не зніму. А виявилося по-своєму доволі цікаво і записав, можливо, найдовше відео, особливо це горизонтальне. Так що поділився знову красою. Не очікував. Значить, я ще нагадую, що в Ютубі, хто? Ютуб більш така потужна платформа, ну, універсальна, там вертикальні є відео, короткі, шортс, і горизонтальні. Буває, що анонсувати добре в вертикальних, щось так сказати, натякнути, вони залітають, як кажуть, застрибують там, і там свій алгоритм працює, а більшість тем, як я не раз говорив, я розкриваю, якщо тема цікава, в двох відео. Спочатку вертикальне, а потім уже ширше, довше, хоча б на трішки довше в горизонтальному. Отже, хто Ютубом не користується, рекомендую. Він більш такий зрозумілий. Навіть не треба реєструвати спеціально. Кожна людина, я, допустимо, заходив з різних комп'ютерів, чужих, можу зайти в Ютуб, вивчити щось, поцікавитись, ну, на кожну тему, на любу тему. Тому Ютуб є ж найпотужніший. TikTok цікавий по-своєму стає, він щось виробляє нові алгоритми. Інстаграм, то, напевно, для дівчат показувати свої принади більше. Хоча там теж вони щось розширюють, ну, щось може є цікаве, але то таке. Я його найменше признаю як цікаву платформу. Хіба що підмір музики в них цікавий. От Інстаграм виграє, якщо музику треба. Ось таке вийшло. Я сам здивувався. Тому що планував, мені треба портрет завершити, там і взагалі паралельно вести портретний жанр. Маю навіть замовлення, яке трошки затримав. І хочу портретний жанр паралельно з пейзажним. Наприклад, якщо погода не дуже хмарна, то портрет краще малювати. Так що будьмо.